Кожен восьмий міст в Україні потребує реконструкції. Таку ситуацію озвучили в «Укравтодорі». В компанії оприлюднили концепцію програми відновлення доріг на 2020-2025 роки. На реконструкцію мостів заклали майже 29 мільярдів гривень. Із понад 16 тисяч мостів в Україні 10 тисяч не відповідають сучасним нормам. 2 тисячі потребують негайного ремонту. Ну і як будуть відновлювати мости в Україні, відповідну програму презентував сьогодні «Укравтодор». Там зараз перебуває наш кореспондент Юрій Чміль. У нього і розпитаємо, як будуть відбудовувати мости. І зараз у нас, він зараз знаходиться разом з головою «Укравтодору» Олександром Кубруковим. Отже, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Так, доброго дня. Отже, скажіть, будь ласка, точніше, от на сьогоднішній момент, яка головна проблема, з якою треба з'ясовувати, і що робити для того, щоб всі плани, які ви запланували, можна було вже побачити результати? Втілити в життя. Так. Найголовніше, доброго дня ще раз. В нас дійсно основні мости будувалися в Україні у 60-х роках, коли будувалися дороги в українській СРСР. І зараз термін їх експлуатації майже завершується, і кожного року кількість аварійних мостів у нас додається десятки. Тобто фокус нашої програми – це приблизно 1500 мостів, які можуть впасти так само, як міст біля Нікополя впав нещодавно. Да? Тобто фокус нашої програми – це якраз мости, які переходять в стан в категорію аварійних, реконструювати, капітальний ремонт, відновити за найближчі 5 років саме ці мости. Ми фокусуємось на мостах, які розташовані на об'єктах на дорогах державного значення, так і на мостах, які розташовані на місцевих дорогах. Да? Тобто, коли ми говоримо про фінансування приблизно 30 мільярдів на ці 1500 мостів, ми не враховуємо ще позакласові мости, а це Запорізький міст, це новий міст, будівництво нового мосту в Кременчузі, капітальний ремонт існуючого Варварівського моста у місті Миколаїв та будівництво нового мосту в Миколаєві. Пане Олександре, у мене особисто ремонт мостів, він, знаєте, асоціюється і безпосередньо з заторами, які потім з'являються в місті через те, що ремонтують мости. Як будете визначати, який міст будувати першим, який ні? Чи буде якась послідовність і, власне, чи будуть затори через це? Якщо класифікувати всі мости, тобто є 5 категорій, які оцінюють їх стан. Ми починаємо з аварійних мостів, тобто вони найбільш небезпечні, найбільш потребують ремонту, реконструкції. Тобто будемо рухатись за цією класифікацією. Тобто ми йти від тих, які найбільш небезпечні зараз. Тобто, щодо заторів, ми все розуміємо, але ви бачите, да. Тобто пріоритетом має бути саме стан того чи іншого мосту, правильно? Так, звичайно, да. Пане Олександре, ще таке важливе запитання. Ідея в тому, щоб ремонтувати ті мости, які, да. Важливе запитання. Бюджетні кошти, які на це виділяються сьогодні, наскільки їх достатньо? Дивіться, ми затверджуємо зовсім нову програму, вона буде потребувати окремого фінансування. Але навіть в рамках цього року ми планували зробити на дорогу державного значення капітальний ремонт або реконструкцію 73 мостів. Додатково зараз ще ми починаємо оголошувати процедури по 30 мостах, по яких є проєктна документація. Тобто, просто я вам для порівняння скажу, що, наприклад, ми говоримо про 100 мостів в цьому році. Да? За попередні 10 років всього в Україні було капітально відремонтовано або реконструйовано 300 мостів. Тобто, а за цей рік ми говоримо про 100 мостів. Да? 300... Але це все рівно мало. Нам потрібно, якщо дивитись на 5-річну програму, нам потрібно розганяти нашу галузь. Тобто, у нас галузь мостобудування, вона майже не перестала існувати в останні роки. Да? Тобто, ми відновлюємо цю галузь з нуля майже. Стосовно цієї галузі, на вашу думку, фахівців в Україні вистачає чи слід залучати все ж таки іноземних?
Ні, тут пріоритет фахівців наразі не вистачає, але ми будемо все рівно тут рівень локалізації, ну, в мостобудуванні 90+%. Тобто фокус все рівно на українських фахівців, українських спеціалістів. Тобто ми будемо все ж таки, особливо в мостах, ну, які там звичайні мости, да, це все повинно бути на 100% українське. Позакласові мости – це інше. Там інша специфіка. Стосовно участі іноземних компаній, наприклад, в реконструкції, чи можливо це буде якась концесія? Дійсно, ми розглядаємо різні варіанти, але, ну, більш вирогідно, що це буде міжурядові угоди. Ну, міжурядові угоди між, наприклад, Україною і якоюсь іншою державою, яка залучає своє експертне фінансування і фінансує будівництво великого позакласового мосту, наприклад, або в Миколаєві, або в Кременчузі. Зрозуміло. Отже, будемо дякувати вам. Олександр Кубраков, голова «Укравтодору», був зараз з нами на зв'язку.